Вітаю, час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька і про події понеділка далі у випуску. Без тепла та світла. Майже місяць жителі приватних будинків по вулиці Рєпіна у Дніпрі страждають через перебої в роботі електромережі. Абонплата зменшиться. У Кабміні готують законопроєкт, що допоможе понизити тарифи за розподіл блакитного палива. Щороку 5 тисяч українців потребують пересадки кісткового мозку. Однак у 2020-му зробили лише 150 трансплантацій. Україна – друга в світі за експортом зерна. За результатами 2020 року ми поступилися лише Сполученим Штатам. Місяць важких та наполегливих тренувань. Попереду перші цьогорічні старти. Збірна Дніпропетровщини з настільного тенісу завершила підготовку до чемпіонату України. І про це та інше більш детально. Не світить і не гріє. Майже місяць жителі приватних будинків по вулиці Рєпіна у Дніпрі страждають через перебої в електропостачанні. Кажуть, напруга щодня зникає на 5-6 годин, а разом з нею у тих, хто перейшов на індивідуальне опалення, стигнуть батареї. Бо працюють вони від електромережі. Місцеві жаліються на ДТЕК, мовляв, компанія чи то не може, чи то не хоче виправити ситуацію. На що скаржиться, дніпряни розбиралась і на Таранець. Кожного дня одна й та ж історія, розповідають жителі будинків по вулиці Рєпіна у Дніпрі. Кожен день відключають світ на кілька годин, постійно якісь перебої в роботі, постійно світ тухне, мерцає. Тільки пропадає світ, дзвоню в кол-центр ДТЕК. За це час, поки вони відреагують, вже встигає остати дім. Ну і починаються проблеми і з системою отоплення. І буває, що виходить у строю електрообладнання домашнього. Дніпрянка Наталя каже, вперше у них зникло світло торік, 7 грудня. Однак і до того часу з електропостачанням були проблеми. Напруга у мережі постійно стрибає, одного разу ледь не дійшло до трагедії. Загорівся стабілізатор. Та слава Богу, що я була вдома. Я виключила все напряження. Ну просто був пожар. Чорна стіна, чорний потолок. Представники енергопостачальної компанії на виклики приїздять, але щойно поїдуть, світло знову зникає. Тому місцеві почали самотужки розбиратися у ситуації. Андрій говорить, жителі дійшли висновку, що проблема у пакетному вимикачеві, що розташований на перерозподільній станції. До неї під'єднано ще декілька вулиць на житловому масиві Калинівській. Через велике навантаження обладнання і вимикається. Енергетики його під'єднують, а невдовзі пакетник знову вибиває. Ми пропонували вже поміняти пакетник за свой счет, на нашу просьбу отказали. Говорит, не сертифицированный пакетник надо. То есть, ну, это их там моменты какие-то. Сейчас напряжение более-менее 183. Вон, смотрите. 183, 222, 230. Это редко такое вообще бывает. У нас бывает даже 145, у меня стабилизатор выключается. Все, не вытягивает больше напряжения. В енергопостачальній компанії відзначають, проблема у перенавантаженні. Через занизьку температуру на дворі люди масово вмикали електрообігрівачі. І мережа не витримала. Однак, переконують, тепер проблем не має бути. Були пошкодження на повітряній лінії електропередачі, вибивав автомат 250 ампер, навантаження зашкалювали за 300 ампер. Це і призвело до аварійного відключення. На даний момент аварія усунена. Електропостачання відновлення, устаткування працює в штатному режимі. Однак місцевих така відповідь не влаштовує. Кажуть, якщо вчасно платять по рахунках, то електрика має бути за будь-якої погоди. Інна Таранець, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Економія для гаманця. У Кабміні готують законопроєкт про укрупнення газорозподільчих компаній. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Урядовець каже, документ, який найближчим часом скерують до парламенту, допоможе вирішити питання з високими тарифами за розподіл блакитного палива. У свою чергу планують зареєструвати проєкт закону, який дозволяв роботу газзбутів на ринку при наявності не менше 100 тисяч абонентів. Нагадаємо, минулого тижня для 14 постачальників газу тариф зменшили, зниження від 5 до 30%. Ціна не перевищує 1 гривню 79 копійок за кубометр.
Маршрути старі, перевізники нові. У Дніпрі відкрили конкурсні пропозиції автопідприємств на обслуговування 1,5 десятка міських маршрутів. Наразі на 16 маршрутів претенденти подали 16 пропозицій. Зараз фахівці транспортного департаменту перевіряють надані документи та інформацію про перевізників. Зокрема, про наявний рухомий склад, сертифікати відповідності на транспортні засоби та чи зможуть вони в найближчі 5 років безпечно перевозити пасажирів. Переможців визначать на заключному третьому етапі. Конверти відкриють 19 лютого. Тоді перевізники і дізнаються номери маршрутів, які вони обслуговуватимуть. Є така вірогідність, що деякі автопідприємства подавались на один і той самий маршрут, і буде вже відбуватися конкурсна конкурентна боротьба між ними 19 лютого. Деякі маршрути можуть залишитися без претендентів, тобто без переможців і без перевізника. Наступного конкурсу ми також будемо їх включати до переліку маршрутів. Департамент транспорту в такому випадку має право призначити тимчасового перевізника за заявою підприємств, якщо такі заяви будуть надані, на період, поки проходить наступний конкурс. Регіон готується до вакцинації, а ось медикам, які працюють у госпітальних базах та перехворіли на COVID-19, з обласної скарбниці сплатять по 10 тисяч гривень. Керівники медзакладів мають лише надати необхідний пакет документів. Про це під час традиційного щотижневого звіту розповіла радниця голови облдержадміністрації Ольга Горб. Окрім того, вона зазначила, 23 січня виповнилося 4 роки музею АТО. За цей час його відвідали майже 500 000 людей, не залишилося. Лишають без уваги і безпосередніх учасників бойових дій та ветеранів. Зокрема, область вже отримала від Мінсоцполітики путівки на їхнє оздоровлення у санаторіях Києва, Миргорода, Одеси та Трускавця. А ще цього року встигли придбати сучасне обладнання для шкіл регіону. Ми придбали 5 STEM-лабораторій та 73 кабінети фізики, хімії та біології. Усе лабораторне оснащення буде передаватися у наші школи Дніпропетровської області. Доставка обладнання вже проводиться в Дніпрі. І до літа ці кабінети, спецкабінети будуть вже оснащені. Україна – друга у світі за експортом зерна. За результатами 2020 року ми поступилися лише США. Наша країна – важливий гравець на міжнародному ринку зерна і один з гарантів продовольчої безпеки у світі, кажуть у Мінекономіки. При цьому головним імпортером українського зерна став Китай. Протягом 2 останніх років загальний експорт зернових культур з України до Піднебесної – понад 6 мільйонів тонн, а з липня 2020 по січень 2021 року сягнув майже 7 мільйонів тонн. На експорті зерна до Китаю країна заробила 1 мільярд 87 мільйонів доларів, повідомили в Українській зерновій асоціації. Перші у Дніпрі. Спеціалісти обласної дитячої лікарні провели унікальну операцію 4-річній Жені. Дівчинка постраждала під час пожежі. Восени 2020-го 60% її тіла було опечено. Пошкоджену шкіру лікарі замінили на штучну, однак через рубці ніжки маленької перестали розгинатися. Кращі хірурги та комбустіологи провели ще одну операцію та прибрали рубці. За словами медиків, на дитину чекає тривала реабілітація і 3 тижні у гіпсі, однак Женя зможе ходити. 150 трансплантацій кісткового мозку зробили в Україні у 2020 році, 4 з них від неродинних донорів. Втім, щороку таких операцій потребують 5 тисяч українців. Найскладніше – знайти донора, клітини якого підходять. А як це зробити, дізнавалася наша Лізія Дмитрашко. Повиходить пару хвилин і зразу каже: мама, в мене ножки болять, мама, мені больно. Марія – мати 5-річного Микити. З липня вони з сином постійні відвідувачі лікарень. Микита став кволим вмить. Правильний діагноз не могли поставити місяць. Наш діагноз – набута пластична анемія в тяжкій формі. Лікування не дало своїх результатів. І тепер нам потрібна трансплантація кісткового мозку. Рідні Микити не підходять малому як донори. Тому хлопчик потребує трансплантації клітин неспорідненої людини. Можливо, в Україні цей донор є. Просто потрібно його знайти. Якби люди в Україні почали реєструватися в реєстрі
кількість донорів, більше було б шансів для одужання. Можливо, саме це ви є наш донор. За рік в Україні провели 150 трансплантацій кісткового мозку. Вперше 4 з них – від неродинних донорів. Їх знайшли у міжнародному реєстрі донорів кісткового мозку. Дуже важливим є створення свого реєстру. Чому? Тому що генетично ми в межах одної нації найбільш схожі між собою. На жаль, не для всіх є відповідний донор. Тобто статистика говорить, що лише для 75% людей такого донора можна знайти. Трансплантація кісткового мозку може врятувати життянку хворого. За рік в Україні таких операцій потребують щонайменше 5 тисяч людей. Основними показаннями для трансплантації є лейкози, множина мієлома, лімфоми, лімфогранулематоз, а також ще декілька десятків захворювань. Звичайно, вона може подарувати людині надію на довге і здорове життя. Врятувати життя легко. Кожна здорова людина до 60 років може стати потенційним донором кісткового мозку. Для цього треба зареєструватися на сайті Українського реєстру донорів та здати еспрес-тест на забір ДНК-матеріалів. Для потенційних донорів віком 18-35 років є безкоштовною. Але їхній аналіз оплачує Український реєстр донорів кісткового мозку за допомогою благодійних внесків, які ми отримуємо від небайдужих людей. Сам аналіз одного потенційного донора коштує 40 євро. Якщо саме ваші стволові клітини підійдуть для трансплантації, ви станете донором. Сьогодні забір клітин можна робити без хірургічних втручань. Лікарі кажуть, процедура нагадує здачу плазми крові. За 5 днів донору дають спеціальний препарат, який збільшує вихід стовбурових клітин у кров. І десь на 5-й день донор проходить у лікарню, його підключають до спеціального апарату, називається клітинний сепаратор. І за допомогою цього апарату з крові відфільтровуються стовбурові гемопоетичні клітини. Під час процедури у донора забирають не більше 5% стовбурових клітин. У благодійника вони відновлюються за 2 тижні. Це не так уж страшно. Це просто переливання крові. Це не операція. Втім, саме це врятує маленьке життя. Я хочу, щоб мій синочок розвивався, як і всі інші діти. Був щасливий і ходив в садик, як раніше. Лідія Дмитрашко, Сергій Язовських, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Працюють всі. Сьогодні в Україні перший день після закінчення локдауну. Свої двері відчинили заклади харчування та культури, ТРЦ, спортзали, кінотеатри і непродовольчі магазини. А школярі повернулися за парти після дистанційного навчання. Як почувається місто після завершення посиленого карантину, з'ясовували наші журналісти. Родина Євгенії Владимірової відзначає кінець посиленого карантину походом у кіно. Жінка зі сміхом каже, за 2 тижні всі встигли один одному навіть трохи набриднути. Дуже раді. З 2 дітьми вдома це тяжело. Звісно, і дітям хочеться вийти і прогулятися, і розвиватися, а не просто сидіти вдома в телефонах. Охочих подивитися кіно на великому екрані, кажуть, в одній з мереж кінотеатрів чимало. На вечір вже назбирали чимало бронювань квитків онлайн, бо правила карантину лишаються незмінними. Продано 129 квитків. Ну, в принципі, це дуже хорошо для першого дня. Треба носити маски, пользуватися антисептиком та дотримуватись дистанції. Яка дистанція? 1,5 метра. Повернулися до колишнього режиму роботи й кав'ярні. Обов'язкові протиепідемічні правила тут незмінні. Носіння масок, наявність антисептиків, дистанція між столиками 2 метри та не більше 4 осіб за одним столом. Під забороною лишається робота дискотек, нічних клубів, закладів харчування з організацією дозвілля. Зачинятися ресторани і кафе мають не пізніше 22-ї години. Во время карантина мы работали исключительно на вынос. Часы работы сузили. Если вот сегодня мы открываем двери с 8 утра и работаем до 11, полдвенадцатого, пока не захотим спать, то во время карантина мы открывались ближе к 9. После 6 времяпрепровождение тут уже не имело смысла, потому что люди в парке практически не гуляют, на работу не ходят. А ось де поки порожньо в перший день після локдауну, так це в більшості магазинів у торговельно-розважальних центрах. Там, кажуть, великих черг з покупців поки не спостерігається.
Після весняного карантину у нас також спочатку було дуже мало людей. Пішли дето люди через 2 неділі. І я гадаю, що цей раз буде точно так. Ми просимо обов'язково всіх надівати маску. Ну, так як всі зараз знають, що потрібно їх носити, в принципі, ніхто не заходить без масок. Працівниця книжкової крамниці Ганна говорить, основний прибуток магазину з офлайн-продажів. За період посиленого карантину замовлень через інтернет майже не було. Наразі працюють у звичному режимі із дотриманням карантинних правил. З обмежень кількість відвідувачів не має перевищувати 1 людина на 10 квадратних метрів. І, звичайно, маски, маємо санітайзер, рукавички і відстань між відвідувачами повинна бути дотримана. Під забороною локдаун були також спортзали та фітнес-клуби. Віднині вони мають працювати з обмеженою кількістю відвідувачів в залі. 1 людина на 20 квадратних метрів. З сьогоднішнього дня возобновилась робота всіх клубів в звичайному режимі, як було до локдауна. То есть есть ограничения по количеству посещения людей групповых тренировок, так как у нас групповой зал 100 квадратных метров, у нас может быть до 10 человек групповая тренировка по предварительной записи. Обрабатываются, так же как и раньше, все тренажеры каждые 2 часа специальными средствами. Завершенню локдауну радіють відвідувачі фітнес-центрів. Кажуть, тренуватися вдома важко. В залі ти приходиш, здесь своя атмосфера. Здесь хочется заниматься, ну а дома как бы нет ні тренажеров нужных. Дуже класно, що сьогодні вже можна було повернутися. Тяжкувато м'язам знову війти в ритм, але так, дуже рада, що все закінчилося нарешті. До очної форми навчання повернулися й навчальні заклади. Проте кількість студентів в аудиторіях все ще не має перевищити 20 осіб, крім закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. Можуть проводитися й релігійні заходи. За умови, що в приміщенні перебуватиме не більше 1 особи на 5 квадратних метрів. Марія Требушенко, Руслана Козирязька, Сергій Язовських та Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий». Попри те, що у локдаун були закритими всі заклади культури, жодного дня там не сиділи, склавши руки, кажуть у історичному музеї Дніпра. Свої двері для відвідувачів там відкриють у вівторок, 26 січня. Тоді ж стартує конкурс «Стань екскурсоводом». Участь у ньому може взяти кожен, хто вигадає оригінальну презентацію будь-якого експонату. Готують після 2-тижневої паузи концертну програму обласній філармонії. Там завершили ремонт деяких приміщень. Зараз тестують власний сервіс продажу електронних квитків. Репетиції розпочали як симфонічний оркестр, так і естрадні артисти. Виступи вже розписані до кінця наступного місяця. Карантинні правила незмінні, як і всюди, кажуть у філармонії, масковий режим та дистанція між глядачами. Цей локдаун дав нам можливість зібратися з силами. Настрій у всіх дуже чудовий. Зараз продовжується репетиційний період. Завтра починає репетирувати симфонічний оркестр, готуватися до 30-го числа. Для того, щоб зайти в наш музей, потрібно, щоб ви мали маску при собі. Ну, а ще одне таке правило, яке зараз всі намагаються дотримуватися, нічого зайвого не торкатися, то в музеї воно, це правило було завжди задовго до карантину. Тому от якраз музей – це місце, де у вас найменші, напевно, шанси отримати якісь небажані контакти з хворобами. До Дня Святого Валентина, тобто 14 лютого, буде відкрита нова виставка. Ми всіх запрошуємо, на ній будуть проходити майстер-класи, екскурсії. Щодо коронавірусної статистики, то за попередню добу ковід-інфекцію в Україні діагностували понад 2,5 тисяч людей. Це мінімум з 14 вересня, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, знизити рівень захворюваності допомогли додаткові карантинні обмеження. У МОЗ також покладають надії на масове тестування. Кажуть, сімейні лікарі нині забезпечені тестами. З початку 2021 року вже завезли 1,5 мільйона тест-систем. Лабораторії ж можуть проводити понад 75 тисяч аналізів за добу. Ми зробили пункти тестування. Їх 2373 пункти тестування цілком по країні. На сайті Міністерства охорони здоров'я
Ви можете, в залежності від того, де ви мешкаєте, де ви живете, можете знайти, який найближчий пункт тестування і піти зробити тест. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб робити всі ці тестування. Вони всі безкоштовні, підкреслюю, всі безкоштовні. Будь ласка, робіть тести, здавайте тести. Це дуже важливо заради вашого здоров'я. Тяжких хворих стало більше, але не ковідних. Про це заявив керівник лікарні Мечникова Сергій Риженко. За його словами, причина у жорстких карантинних обмеженнях. Мовляв, через локдаун більшість хворих не мали змоги потрапити до своїх лікарів вчасно. Діяли обмеження МОЗу на проведення планових операцій. Тепер, кажуть у медзакладі, потроху повертаються до нормального режиму роботи. Ми сьогодні немножечко начинаем выдыхать, потому что накопилось большое количество пациентов, которым необходима плановая помощь в больнице Мечникова. Это и подготовка к мозговым операциям, это и операции на суставах, это и лечение ревматологических отделений. Да все то, что было, по сути, утеряно за последние недели и месяцы. Від 5 тисяч гривень до майже 7 тисяч гривень – такі штрафи за відмову обслуговувати українською. Виписувати їх почнуть з липня 2022 року. Втім, за словами мовного омбудсмена Тараса Кременя, каратимуть лише тих, на кого відвідувачі напишуть щонайменше дві скарги. Це для злісних порушників, які принципово порушують права громадян, по відношенню до яких ми отримуємо постійні скарги, і таких скарг достатньо дві, для того, щоб ми розпочали провадження, щоб ми підготували протокол і накладали штраф. Але, знову ж таки, налякаючи штрафами, ці штрафи можуть бути оскаржені в судовому порядку. Книжка «Як модне хобі» в Україні стартувала акція, яка популяризуватиме читання. Зокрема, це робитимуть українські громадські діячі, співаки, музиканти та митці. Вони розкажуть про улюблені книжки з хештегом «Читай, досягай». Поділитися прочитаним може кожен охоче і в соцмережах. Ініціативу запровадили Міністерство культури та Український інститут книги. Міністр Олександр Ткаченко пояснив, до цього спонукає сумна статистика, адже в середньому українці читають менше однієї книги на рік, і лише 8% населення в Україні читає щодня. Незабаром у тенісистів відповідальний старт. 28 січня у Черкасах пройде чемпіонат України з настільного тенісу. Там спортсмени розіграють комплекти медалей в особистому і командному заліках. На заключному тренуванні збірної команди Дніпропетровщини перед від'їздом на турнір побував наш В'ячеслав Куліш. Останні штрихи підготовки наших майстрів ракетки. Далі у сюжеті. Для тенісистів локдаун не перепона. Щодня вони наполегливо готуються до першого старту року. Один з лідерів збірної команди Дніпропетровщини з настільного тенісу, 20-річний Олексій Горбаненко, розповідає, останній тиждень до автоматизму відпрацьовують ігрові комбінації, зв'язки та тактичні схеми. Ми граємо на счет, більше граємо на счет, особливо на тренуваннях. На стабільність, на счет, щоб потім це все реалізувати в грі вже як би, на соревнованнях. Це як би, основа підготовки чемпіонату України. Ну і якісь второстепенні упражнення, ОФП теж, щоб була виносливість на соревнованнях. Аби досягти успіху в настільному тенісі, треба, щоб збіглося кілька вагомих факторів, стверджує партнер Олексія, досвідчений Валерій Мельник. Много факторів різних, які можуть повлияти на перемогу. Це якби внутрішнє стан, це щоб не було ніяких травм у спортсмена. И как бы если все в целом это сложить, и плюс волю к победе, упорство, борьбу вместе, тогда и будет результат. Наймолодший у команді дніпропетровських тенісистів – 15-річний Микита Завада. Він не приховує своїх амбіцій і зізнається, вже бачить себе у фіналі. Хотелось бы попасть в финал. Там будет команда Киева, которую хотелось бы одолеть, потому что у нас тоже очень сильные игроки в команде. Я тренировался каждый день по две тренировки, вот, отыграл отбор на этот чемпионат Украины за первое место, так что я думаю, я готов. Це
Цей новий апарат-робот – ноу-хау в настільному тенісі. Він керується зі смартфона і є гарним помічником на тренуваннях, кажуть фахівці. Допомагає спортсменам відшліфовувати прийоми м'яча і швидкість удару. Дозволяє, що важливо, пошагово увеличувати частоту удара по мячу, скорость приходящего мяча и его вращение. И поэтому вы можете, спортсмен в плохой форме, вы чуть уменьшаете ему нагрузку. В хорошей форме чуть увеличиваете. Это делается не на глаз, а делается точно. По сути, впервые. Поэтому цифровые технологии пришли в настольный теннис. На чемпіонаті України Дніпропетровщину представлятимуть одна жіноча і дві чоловічі команди. Вони боротимуться за медалі в командній і особистій першостях та парних змаганнях. Наші тренери відзначають, шанси на перемогу є завжди. Треба лише у потрібний час вміло ними скористатися. Тройку можна попасти легше, допустим, там в командах, в парах і складніше в личному. Вот. Поэтому тут уже, ну, зависит не только от спортсменов, но и от жребия, ну и других качеств. Но в любом случае, если ты играешь хорошо, то ты займешь хорошее место. Чемпіонат України з настільного тенісу стартує у Черкасах вже за 3 дні, 28 січня. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». І до інших тем. Ракети-носії «Південмашу» запустять в Австралії. Державне космічне агентство України підписало меморандум з австралійською приватною компанією. І тепер дніпровські «Зеніти» використовуватимуть на іншому кінці світу. Вони стартуватимуть з космодрому в Кейп-Йорку, штат Квінсленд. І виводитимуть на орбіту державні і приватні космічні апарати України, Австралії та інших країн. Перші запуски заплановані на 2023-2024 роки. Загалом планується до 5 щорічних стартів дніпровських «Зенітів», йдеться у повідомленні посольства України в Австралії. Новий рекорд. Компанія Ілона Маска SpaceX знову здивувала світ. На цей раз інженери запустили в космос ракету Falcon 9 та одночасно 143 супутника. Про це повідомив у Твіттері сам Маск. На полярній орбіті окремі 10 супутників будуть комунікувати між собою за допомогою лазерного зв'язку. Для цього їм навіть не знадобляться наземні термінали. Крім того, 10 супутників забезпечуватимуть високошвидкісним інтернетом штат Аляска. За революційною подією у сфері космосу світ спостерігав у прямому ефірі 1,5 години. Такими були новини на цю годину, а більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і хай щастить!